Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу в Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. До вашої уваги хочу розповісти про новинку. Дуже компактний, легкий, розкладний стіл від Шеджинга. Він постачається, оце його поставка, сам стіл з коліщатами. І ось такий чехол, де він зручно розташовується. Я пізніше покажу, як він розташовується. Що він складається? Ось такі алюмінієві стрижні, в котрі вставляються пластикові направляючі. Я так розумію, що це не пластик, а якесь скловолокно. Тут їх досить багато, хоч вони і тоненькі, але в зв'язку з тим, що їх багато, виробник декларує, що цей стіл витримує навантаження 1,5 тонни. Особливість цього стола, що він дуже швидко розкладається. Зараз я вам покажу. Як на мене, швидше просто не буває. Ось ви розклали його і він готовий до експлуатації. Так само швидко ви його можете назад і скласти. Просто фантастика. Нічого подібного я ще не бачив. Хочу звернутися перед тим, як продовжити, до всіх цивілізованих людей світу. Знаєте, що Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу. Не купляйте нічого у росіян і не продавайте нічого росіянам. Росія – це країна-терорист. Продовжую. Якщо ви його розкладаєте, то, бачите, він впирається на оці розпорочки і доволі міцно стоїть. Як на мене, як не дивно, ця конструкція має місце на існування. Звісно, його довжина 2,30, ширина 1,20 м, висота 75 см. Витримує вагу 1,5 тонни. Звісно, можна класти плитку, і тут є місце, і прямо так різати. Але, звісно, можна покласти або фанеру, або ОСБ, або іншу поверхню, і вже на неї ставити плиткоріз або інший прилад для різи. Зараз я його складу, і ви побачите, як зручно він складається в оцей кейс. Якщо ви займаєтесь великим форматом, ви знаєте, що такі столи для великого формату. Це купа шин, купа ніжок, купа з'єднань. Я коли даю в прокат стіл для великого формату, звісно, я даю навіть півдня на його складання. І у мене навіть в інтернеті є інструкція по його складанню. Це дуже складний виріб. І звісно, він складається з багатьох ящичків, коробочок для перенесення, дуже складно. Цей же виріб, подивіться, він поміщається, він важить всього-навсього 16 кг і поміщається ось такий шикарний кейс на коліщатах. Як на мене, унікальне рішення. Звісно, в ньому є і свої мінуси. Звісно, у нього розмір 2,30. Це незрозумілий розмір, бо великий формат в основному беруть 2,70, 3 метра, 3,20 і навіть 3,60. Тому цей розмір не для всіх плиточників, не для всіх, які займаються великим форматом. Звісно, можна купити 2 таких столи. Але треба вже самому придумувати унікальне якесь рішення для їх з'єднання. Тому рішень офіційних, оригінальних поки ще нема у виробника для їх з'єднання. Але компактність, ціна, швидкість розкладання, міцність, як на мене, на висоті. Тому прошу звертатися до мене, я чим можу, допоможу по любим питанням, по столам великого формату, по плиткорізам і різним пристроям. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!